Про переваги системи вентиляції в квартирі. Ну, дивіться, ті, хто встановили систему вентиляції, ті, хто заздалегідь подумав про те, що живуть на якійсь вулиці, де постійно їздять машини, якийсь шум, якесь може виробництво. Для того, щоб закрити вікна, щоб не чути цього шуму, ну, звісно, в квартиру не буде потрапляти свіже і повітря. Тому просто встановлюєте системи вентиляції та насолоджуєтесь чистим і свіжим повітрям. Комфавент.